Дорогие мои девчонки, поздравляю вас с 8 марта. Вот мой вам подарочек. Ну что, девчонки, вы готовы? Сейчас будет продолжение. Благодаря вам, я с каждым часом только молодею. Спасибо вам. Сейчас еще немножко, и я буду совсем как старшеклассник. Их гибель. С 8 марта, девчонки. Люблю вас. Давай. Дорогие девушки, желаем крепкого здоровья, чтоб не висела тряпкой грудь. И путешествий раз так в месяц тебе бы предлагал кто-нибудь. И ранним утром на рассвете, когда проснуться нету сил, чтоб не будильник будет проклят, а дети секс тебе будет. Да, 8 марта, Поздравляю вас с 8 марта. Желаю вам крепкого здоровья и оставаться такими же красивыми, как и сейчас. Девчата, с 8 березня! Вітаю з початком весни, бажаю гарного весняного настрою. Будьте любимі, любіть ви, щоб у вас все було дуже круто, все супер. З 8 березня! Дорогі наші дівчонки, поздравляю вас з праздником весни. Оставайтесь завжди такими красивими, щасливими. Вдохновляйте нас, спасибо, що ви у нас є. Самый лучший в мире. С 8 марта! Дорогі дівчата, ви у нас самые очаровательные, самые заботливые и самые милые создания. Желаю, чтобы вы всегда чувствовали себя любимыми, оставались всегда такими же молодыми и красивыми, и чтобы каждый ваш день начинался с улыбки. Девчата, с 8 березня вас. Вы найкраще у нас айтишники. Девчата, вы у нас найкраще. Бажаю завжди робити свою погоду весняною і посміхатися кожному дневі. Будьте красиві і щасливі. Зі святом! Дівчонки, поздравляю вас 8 марта. Желаю, щоб ви в житті не искали трудності. От всі трудності оставляли на наші мужські плечі. І ще раз з праздником. Дорогі наші дівчонки, з праздником вас! Як же ми щасливі працювати вместе з вами! Спасибо вам за то, что приносите в нашу жизнь красоту, нежность, ваше милашество и неповторимую женственность. Без этого даже не хочется представлять наши будни. Будьте улыбчивы, яркие и вечно цветущие. Мы вас любим! Дорогие наши прекрасные дамы, вы у нас разные есть, высокие, низенькие, желтые, красные, но любые вы нам дороги, вы для нас самые лучшие, потому что без вас совершенно вообще никак и в производственной сфере, и в личной жизни, так что с праздником весны вас, любви, счастья и крепкого здоровья. Будьте коханими і неповторними. Усміхніться, тане сніг. Щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день. І сонця, і пісень. Теплом зігріє він. Дружби радісні хвилини. Принесе як дар любов. Усміхайтесь знову і знову. Дорогі жінки, з праздником весни вас. Шановні дівчата, вітаємо зі святом. Бажаємо всього, всього найкращого. Поздравляю всіх жінок з їхнім праздником. Спасибо вам, жінки, за те, що ви нас вдохновляєте, мотивуєте і збуджуєте. Шановні дівчата, вітаємо вас з 8 березня та бажаю вам чистити пахнути. Дівчатки, я поздравляю вас з праздником. Желаю, щоб ви оставались не тільки добрими, яркими і позитивними, якими ви зараз є. Либо такими, як більша частина мого гардероба. Щось неофіційне хочу. Типа ми не бачимо свого життя без вас. Місце, ми рішенки, вітаємо вас 8 березня. Бажаємо вам вічної красоти. 8 березня, знаю, хоч серйозно, я не знаю, що дивися. Ну супер, вітаю з 8 березня, нехай світ. І тут такі, дофіга. Бажаємо вам поспіху. Тільки радісних моментів. Та ще ви косметики, я не знаю. Щоб ніколи подружка не купляла таке саме платье, як в тебе. Короче, Кость, ти кажеш, любі дівчата, далі, да? Саня улыбається, Андрій улыбається. Типа, все, відправляємо. Девушки, з 8 марта вас. Любіть, будьте любими. Чаще улыбайтесь. От этого будет теплее не только вам, но и всем, кто вас окружает. Праздничком.
Дякую.